На початку заходу під час урочистого мітингу присутні хвилиною мовчання вшанували воїнів військової частини, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Ніхто без нас, так звучить гасло зв'язківців. І це справді так. Без надійного зв'язку скоординована робота передових підрозділів неможлива. Всьому особовому складу військової частини бажаю, перш за все, міцного здоров'я, довгих років життя, добробуту, мирного блакитного неба над головою, щасливого майбутнього, надії та оптимізму. Продовженням урочистого заходу став перегляд фільму, присвяченого історії та сьогоденню полку, і нагородження військовослужбовців відомчими нагородами, а також відзнаками і грамотами. Від самого початку серед зв'язківців більшість – жінки. Їх витримці та наполегливості можна позаздрити. Я думаю, що в майбутньому жінок буде більше в армії призиватися, да, і служити державі, тому що це наш обов'язок, як кажуть, козацькому роду не буде переводу. Додав святкового настрою іменинникам музичний концерт за участю колективу художньої самодіяльності військової частини. З давніх часів козацьких наметів історія військо веде українське. Знаєте, мені дуже сподобалося, особливо як виступ дівчат. Ці їхні чудові голоси і зал, ви не розумієте, от підтримку залу, як вони допомагають всім. Під час чисельних вітань, що лунали зі сцени на адресу військових зв'язківців, головним було зберегти мир в Україні.